23 липня 2022 року в тимчасово окупованому рашистами Мелітополі повідомили про масований удар по аеродрому, де базувалися кацапи. Зібравши пошкоджену техніку та залишки особового складу, рашисти почали облаштовуватися в житловій забудові. Також між тимчасово окупованими рашистами Токмаком та Мелітополем підірвано залізничний міст, по якому ординська армія переганяла техніку на фронт.